Програма «Політика» є в ефірі парламентської. Я вітаю наших глядачів. Гість парламентської студії, начальник головного управління Держпродспоживслужби в місті Києві Олег Рубан. Я вітаю вас в нашій студії. Будемо говорити, зрозуміло, про спалах кору в Україні. І, напевно, ви нам скажете, наскільки тривожним є цей сигнал. А розпочнемо з того, що Міністерство охорони здоров'я запевняє українців, що епідемії кору в Україні немає. Дійсно, немає епідемії, і я повністю підтверджую дані слова, тому що у нас показники захворюваності вказують на підвищену захворюваність і, можливо, погіршення епідемічної ситуації в деяких регіонах країни. Можемо говорити про черговий циклічний підйом, який реєструється кожні 5-6 років в країні. І це ситуація типова. Тобто такі цикли, 5-6 років. 5-6 років. Типова це ситуація щодо циклічності такого захворювання? Так. 2005-2006 рік був найбільша кількість захворілих було зареєстровано. І в 2006 році лише по всій Україні було зареєстровано більше 50 тисяч населення, які перехворіли на кір. Більш-менш підйом зареєстрований був у 2011-2012 році. І чому? Тому що була проведена перед Євро-2012 масова вакцинальна кампанія проти кору. Що знизило рівень. На жаль, ми на сьогоднішній день спостерігаємо дуже низький рівень щеплення населення, низький рівень прошарок населення, які імунізовані проти кору. І прогнозована і Всесвітня організація охорони здоров'я, і Міністерство охорони здоров'я, яка наголосила, що в минулому році і впровадила певні заходи профілактичної, протиепідемічної і вакцинальної кампанії ще слідку минулого року, що буде в 2018 році пік захворюваності, циклічний пік захворюваності саме кором. Тобто така ситуація була прогнозованою? Запрогнозована, так. І наскільки підготувалися до такої ситуації сьогодні в Україні? В кожному регіоні підготувалося по-різному. Я можу говорити лише про місто Київ, який ще 7 місяці минулого року видав відповідні директивні документи, які регламентували діяльність всіх служб і відомств міста Києва. І перш за все це стосується вакцинальної кампанії. Превентивно в вересні минулого року всіх батьків, всі навчально-виховні заклади попереджали, тобто що інформаційна кампанія, да, була проведена. Попереджали, що діти не будуть пускатися до школ в випадку реєстрації високих показників захворюваності на кір. І це було зроблено ще рішенням ТПНС Київської міської влади ще в вересні минулого року. На жаль, ми на сьогоднішній день ввійшли в цей пік, природній типовий пік захворюваності. І зараз ми реєструємо в місті Києві лише початок цього подйому захворюваності. Тобто динаміка буде гіршою? Динаміка буде не гіршою, а буде більше захворюваності. Реєструватися саме серед організованих колективів, серед дітей молодше 15 років. Це школи, дитячі садки, тому були введені обмежувальні заходи? Обмежувальні заходи не вводяться при корі, але в закладах, де великий прошарок неімунізоване населення, де можливо виникнення спалаху вогнища кору, де зареєстровано вже випадок кору, вводяться карантинні заходи. Це обмеження заходів, посилені профілактичні протиепідемічні заходи на 21 добу в конкретному закладі, в конкретній групі. Тобто це рішення приймається на рівні конкретного закладу, але не на рівні Києва і міста? Що стосується загальних заходів, то дійсно можуть впроваджуватися обмежувальні заходи масових і спортивних заходів в зв'язку, перш за все, з тим, що у нас великий прошарок населення не імунізований. Тобто можуть бути скасовані окремі заходи, які передбачають масову присутність? На сьогоднішній є така рекомендація, і вона дуже корисна, ефективна. Приклад, Одеська область, приклад, там, де обмежили відвідування дітьми. Канікулярний період продовжили. І в місті Києві на сьогоднішній впроваджуються обмежувальні заходи масових таких заходів, які можуть бути. Ну, загалом, за статистикою, яку на сьогодні можна побачити, то збільшено на 43% порівняно з попередніми періодами. Ну, це значний показник. От ви кажете, динаміка буде зростати. І от яких результатів, ну, принаймні, на рівні Києва ви очікуєте? Якщо за прогнозами ми будемо рахувати рівень імунізованості населення, рівень
титрів антитіл, які виключно здійснюють той прошарок населення, який дійсно захищений від кори, і показники зростання, то ми можемо прогнозувати, що дійсно пік захворюваності буде припадати через 3-4 місяці. На сьогоднішній день ми будемо реєструватися поступово підйом захворюваності. Ну, дивіться, кори. На сьогодні в Києві зареєстровано, принаймні за останніми даними, 74 тих, хто захворів на кір. А, наприклад, за протягом місяця це може ця цифра збільшитись? Може це протягом місяця. Ми на сьогоднішній день спостерігаємо динаміку збільшення 5-10% на добу. Тобто дана цифра може до кінця місяця досягти 100-150 випадків захворюваності в місті Києві. І це показники буде січня місяця. Фактично дорівнюється показника 2012 року. Тобто, якщо за попередні роки це фіксувалося протягом року, то тут за один місяць ми можемо отримати от таку цифру. На сьогоднішній день вже вийшли на показник фактично минулого року. У минулому році, 2017, було зареєстровано 87 випадків кору. На сьогоднішній день зареєстровано вже 74. От за 10 діб 74 і за 365 діб 87. Тобто такі показники, але хотілося б зрозуміти, що могло спровокувати такий стрільбу. От ви кажете, що зрештою це і циклічна, і типова ситуація, але от таку масовість все-таки могло спровокувати те, що недостатньо було проведено вакцинації населення? Так, так. Недостатньо проведено вакцинації – це перше і саме головне то, що є. Перш за все, це збільшення агресивності збудника, який реєструється природньо кожні 6 років. Ми на сьогоднішній день спостерігаємо. Тобто збудник має іншу природу на сьогодні? Ні, він кожні 5-6 років змінює свої властивості. Тому зменшується кількість населення, яке сприймає даний збудник. В відсотках населення скільки на сьогодні вакциновано? На сьогоднішній день вакциновано 82% в місті Києві дітей груп від 1 до 6 років. Але істинні показники – це показники імунізації, які визначаються титрами і антитіл до самої кори. На жаль, серед даних груп ми маємо менше 50%, які дійсно захищені. Тому вакцинальна кампанія – це основне, це ефективний захід, який повинен проводити. І сьогодні в місті Києві це вакцина забезпечена, корисною вакциною, ефективною, не індійською, як говорять усі на сьогоднішній день. Хвилюються з індійською. Це вакцина КПК, яка має вільний доступ, і на сьогоднішній день більше 20 тисяч доз є. Тобто іншої вакцини на сьогодні немає ні в Києві, ні в Україні. Є якісна вакцина. Майже у світі. І українці мають не боятися сьогодні проводити щеплення. Дана вакцина пройшла випробування і в міжнародних лабораторних організаціях, і в Україні має відповідні дозвільні документи на використання на теренах України. Коли і як можна вакцинуватися? Чи можна вакцинуватися в цей період такий піку? І от саме наскільки можуть вакцинуватися ті, хто, напевно, вже відчуває, що захворіли? Чи можна таким людям проводити щеплення? Вакцинуватися необхідно лише за показанням медичного працівника. Тобто, якщо є бажання вакцинуватися, а вакцинуватися можна і в період епідемії грипу, і за рекомендацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, але при попередньому медичному огляді, при показанні врача, тому що є до даної вакцини деякі протипокази. Тому, наприклад, які це протипокази? Якщо алергія до антибіотиків, деяких алергія до інших препаратів. Тобто попередньо потрібно зробити проби? Не потрібно, потрібно звернутися за медичному працівнику. І достатньо вакцини буде для того, щоб провести таке масове щеплення, зважаючи на ту ситуацію, яка сьогодні склалась в Україні, наскільки забезпечені сьогодні заклади? Я думаю, що так, тому що по залишкам, то, що звітувало Міністерство охорони, вакцини на сьогоднішній день достатньої кількості, і вона є в вільному доступі. І Міністерство охорони здоров'я вже плавно проводить правильні, ефективні заходи вже півроку. Але населення, на жаль, у нас чує, коли щось трапляється, або реєструються смертельні випадки, або таке стрімке зростання. На жаль, на сьогоднішній день є вже черги в поліклінічних закладах міста Києва, і це дуже добре, тому що люди вже побажали вакцинуватися. Тобто активно почало населення зараз вакцинуватися, зважаючи на ту інформацію, яка з'являється щодо динаміки і поширення кору в Україні. Так. Можна сказати, що зріс показник тих, вакцинації? Хто… Вакцинації? Так.
В місті Києві саме високий показник вакцинації по всім в залежності, якщо порівнювати різні території України. Ще одне таке питання. От в мене зараз з'явилось. Ви сказали, що були прогнозні показники попередньо. Ситуацію вже розуміли, що може вона така бути, зважаючи на ту оцінку, яка була зроблена. На 2018 рік прогнозували кір. Окрім кору, інших захворювань і не прогнозується для України. Я чому запитала? Тому що дійсно рівень вакцинації в Україні досить низький, особливо останнім часом він взагалі знизився і вважали не обов'язковим і не потрібним проводити щеплення. Які ще можуть бути наслідки? От, які інфекційні, інфекційні захворювання можуть очікувати Україну? Ну, перш за все, це дифтерія, яка може бути спалахнути і повторитися 1993 рік, коли щодня реєстрували смертельні випадки від дифтерії. Тим більше, зараз сезон якраз. Сезон, але на сьогоднішній день більш агресивне, більше пов'язане з біологічною властивістю збудника, пов'язане з циклічним подіями, це звичайний кір. Давайте про кір. Про ті категорії, які знаходяться в зоні ризику. Перш за все, це сприятлива група населення, організовані колективи, діти з 6 до 15 років, необхідно вакцинуватися. По-друге, це вагітні. Вагітним також можна проводити? Ні, неможливо проводити вакцинацію, тому що вакцина – це КПК, жива вакцина. І при захворюванні кору, на жаль, реєструється пороки розвитку, вади розвитку плоду. По-друге, це люди з хронічними захворюваннями і невакциновані люди, тому що кір дуже важко переноситься і викликає ускладнення у дорослих людей старше 21 року, які не вакциновані. Тому при реєстрації хворого в організованому колективі, який контактував з дорослими невакцинованими, впроваджується протягом 72 годин вакцинація контактних осіб. Це обов'язок і це визначено директивними документами. Вакцинуватися можна навіть і тоді, коли вже захворіли? Ні. Вакцинуватися... Перші 72 години, я чула таку інформацію. Ви підтверджуєте чи спростовуєте? Тобто, якщо є підтверджено, що людина захворіла і перші 72 години, можна проводити щеплення? Можна проводити, але за показанням лікаря. Тому треба звернутися до лікаря. Якщо лікар дасть показання, що можна вакцинуватися, необхідно. Якщо є додаткове дослідження, можна провести імунологічний скринінг і визначення імуноглобулінів IMG, визначити, чи вже людина в продромальному періоді знаходиться, в інкубаційному періоді, або воно перехворіло. Тому вже лікар, досвідчений лікар, приймає вже... А інкубаційний період триває скільки? Інкубаційний період максимально триває до 21 доби, але визначено, що типовий і характерний для кори – це 7, 10, 12. Тобто, коли можна побачити перші симптоми і зрозуміти, що вже… Після контакту, через 2 тижні це можна вже побачити. Тобто, за днів 10? Перші ознаки захворювання, так. За 3-4 дні це ще зарано? Це 3-4 дні зарано. З'являються симптоми основні на два останні дні інкубаційного періоду, може з'являтися продромальні якісь ознаки захворювання. І при захворюванні, перш за все, які клінічні ознаки, це нежить, це головна біль, це ураження з кон'юнктив, тобто очі, 39-40 температура і поява висипів на шкірі. Тобто поки немає висипів, хвороба схожа на звичайну простуду? Звичайну гостро-респіраторну вірусну інфекцію. От так, от, тобто можна і сплутати, і лікуватися абсолютно від іншого, тому не розуміючи про те, що кір. Тому треба на сьогоднішній день, враховуючи, що ми знаходимося і в підвищеній підвищеній захворюваності на грипи, гостро-респіраторні вірусні інфекції, звертатися одразу при ознак гострих респіраторних вірусних інфекцій до лікаря. Як встановлюється взагалі діагностика проводиться? Діагностика проводиться двома шляхами. Це клінічне встановлення на підставі характерних клінічних ознак, а по-друге, це лабораторне дослідження, яке здійснюється перш за все на підставі біохімічних досліджень, по-друге, це специфічних лабораторних досліджень з визначенням специфічних імуноглобулінів IMG до даного збудника. Ви сказали, що різниця є між тим, як хворіють діти і хворіють дорослі. Захворіти можна лише до 30 років, чи можна захворіти і пізніше? Пізніше все життя, але
типова ситуація, що діти переносять хворобу легше, а дорослі вже старше 20 років, 21 року, переносять дуже важку хворобу. Тим більше вони не починають своєчасне лікування, тим більше не починають правильне лікування, і у дорослих викликає ускладнення даного захворювання. І більш всього це мінгоенцефаліти, пілонефріти, ураження органів і систем. І, на жаль, мінгоенцефаліти є одним з ускладнень, яке викликає летальні випадки. Тобто це мінінгіт? Мінінгіт, так. Так, як більше це відомо, це мінінгіт, тобто може викликати навіть і... Збудний корм. Хотілося б зрозуміти, от наскільки сьогодні виявлені такі випадки серед дорослих, бо ми більше все таки зосередили нашу розмову на дітей, і чи є випадки захворювання і серед дорослого населення? На сьогоднішній день ми маємо статистику, що більше 50% дітей, точніше 49%, це діти до 7-8 років. Тобто ця категорія більше? Це категорія населення. Дорослих – це 10, менше 10%, 10-15%. Але погіршення епідемічної ситуації реєструється тоді, і можемо прогнозувати погіршення, коли у нас хворих зростає більш старшої групи до 20 років і реєструється більше дорослих населення. На сьогоднішній день такої тенденції поки немає. Ми реєструємо захворюваність переважно до 15 років. Чи можна сказати, що якщо зараз тут люди масово підуть вакцинуватися, тобто проводити щеплення, це вбереже їх від захворювання? І чи можна вважати, що от щеплення в такий гострий період є певною таким профілактичним або активним, ефективним профілактичним заходом? Активним є, якщо буде масова вакцинація, якщо активно проводити масову пропаганду серед населення, якщо будуть проводити, як у місті Києві, проведено обмежувальний заходи по окремим закладам і установам, де реєструється з вогнища кору, то поширення, стрімкового поширення захворюваності не буде. І тепер хотілося б зрозуміти, які перші кроки, перші заходи, що потрібно прийняти, окрім того, що до лікаря, і на що звернути увагу? От ви сказали, що за симптомами не потрібно абсолютно аналізувати, що це просто гостре респіраторне захворювання, і сидіти вдома, чекати там, пити чай, і їсти лимон, або якось думати, що це все тебе обійде. Тобто при перших же ознаках підвищення температури і всіх проявах, які, напевно, десь діагностуються, або є розуміння того, що це захворювання, або гостра вірусна інфекція, або що інше, обов'язково звертатись до лікаря, зважаючи на ту ситуацію, яка на сьогодні склалася. Так, тому звертатися до лікаря, тому що тут є загроза не лише для людини, яка захворіла, а для оточуючих, які є контактними особами. Людина, яка вже з'явилася перші ознаки захворювання, максимально виділяє в колишнє середовище збудник, і він не стійкий, але вразливий і знаходиться на другому фактично місці після лігачної чуми по індексу контагіозності. Тепер давайте про наслідки. Чи от ви вже так ми дійшли, торкнулися цієї теми, що дійсно наслідки непрості, навіть ускладнення можуть бути навіть до летального випадку, і це більше стосується дорослого населення. Але все-таки які наслідки після кору, якщо людина перехворіла кору? Перш за все, якщо своєчасно лікуватися, своєчасно звернутися за медичною допомогою, ніяких наслідків не буде. Це людям перехворіє, буде в результаті. Ні для дітей, ні для дорослих, якщо вчасно вжиті заходи. Буде сформований імунітет захисний у людини, і він ціле життя буде захищений від даного захворювання. Це перше. По-друге, якщо людина захворіла і пізно звернулася за медичною допомогою, на жаль, реєструється ускладнення. Мінінгіти, як ви назвали вже, мінгоенцефаліти, пілонефріти, ураження нервової системи. Тобто це нирки? Нирки, печінка, інші ураження. От виникають отити, хронічні отити, тому після далі лікування вже переходить, якщо в хронічні якісь захворювання, хронічні отити, хронічні пілонефрити, хронічні гепатити. Все це може бути вже потім як наслідок. Тому перші ознаки. Звертаємося за медичною допомогою. А сьогодні, якщо людина не вакцинується, треба вакцинуватися. Вакцина є.
Всі почули, я сподіваюся, що на цю інформацію звернуть увагу, і наша розмова в студії, напевно, є ще одним таким акцентом для того, що щеплення, як і профілактика, як і ефективний засіб взагалі того, щоб уберегти себе від найгірших варіантів і складних захворювань. Я точно чую. Дякую вам за участь у нашому ефірі. Олег Рубан, начальник головного управління Держпродспоживслужби у місті Києві, був гостем нашого ефіру. Дякую глядачам за увагу. Ви все почули. Робіть висновки і обов'язково підіть і провакцинуйтеся, якщо вам це потрібно. Дякую за увагу. До зустрічі. Будьте здоровими.